Зазвичай таким бурхливим шипіт буває лише навесні. Зараз майже середина червня, і як бачимо, він надзвичайно повноводний та енергійний. Проїхати більше тисячі кілометрів на автівці – і все для того, щоб відвідати особливі місця сили. Так Кирило та Марина називають природні родзинки Міжгірщини. Шипіт – одне з них. Кажуть, планували їхати за кордон, однак через карантин плани змінили і про це не пошкодували. Дуже цікаво, красиво, природньо, сильно. Ми давно хотіли в Карпати побувати на літо і з дітьми. Ну, а так як границы закрыты, да, мы должны были лететь, но получается, что мы не летим, и где-то, может, вымушено. Но нам очень нравится, красиво, нам понравилось. Именно мы хотели, чтобы было в доступности, такие именно природные, видеть природу Карпат. Водопад меня и в прошлый раз очень впечатлил, и сейчас, конечно, что очень мало людей. Его можно увидеть не только фотографирующихся людей на нем, а именно сам водопад. То, что он полноводный такой. Я была в августе, он был более такой, как бы бедный. Меньше было воды. Природа очень красивая. Природа, как бы звуки природы впечатляют. Хоч карантинні обмеження зараз і трохи послабили, родина не забуває про свою безпеку. Мы всего приехали на 6 дней. Мы были сразу в одном месте, в приватной садибе. Сейчас переехали в другое место. Дотримувалися, карантину. Мы там не гуляли дома. В принципе, сейчас уже как бы послабление. Мы стараемся, в принципе, не общаться. Мы вот с семьей приехали на машине. Зустріти на Шипоті можна і туристів з Харкова, Києва, Запоріжжя. Однак більшість відвідувачів все ж місцеві. Соблюдаємо всі заходи, тобто у нас є маски, санітайзери, все інше, тобто обходимо людей, великі скупчення, тобто так. Ми на своїй машині, тому своїм авто приїхали сюди. Я не дуже часто буваю в Карпатах влітку, і це такий дуже класний експіріенс, тобто все ж Карпати асоціюються з зимовим відпочинком, а тут літо таке прикольне. Дуже чудово, враження дуже захопливо, цікаво, та й ми самі місні, ми тут живемо, як це каже. А так вихідні є, та приїжджаємо подивитися. Тут дуже гарне повітря, дуже приємно, дуже велике впечатлення на нас произвело. Я давно сюди хотіла, і сьогодні моє бажання здійснилося. А от за кордони гостей цього року поки немає, кажуть тутешні. Усі, хто займається в сфері туризму, а таких переважна більшість, зараз у збитках. Багато за кордоні, Білорусія, Мадяшчина, Венгрія, Польща, Чехія, багато людей приїжджало. Так. А тепер взагалі десь місцеві приїжджають з Закарпаття, з Львова, так, Волинь. Порівняно з минулим роком, то взагалі тепер, якщо навіть не можна порівняти, щоб хоча б тих 20-30% того туризму, що було прошлого року. Та усі сподіваються, ситуація незабаром зміниться, і після зняття карантинних обмежень Шипіт знову стане доступним для усіх відвідувачів.